Катерина у війську служить з 2015 року. У мирному житті має фах психолога. Жінка каже, у частині запропонували відвідати курси перепідготовки. Спеціальність – графічний дизайн. Графічний дизайн – це те, що є надзвичайно потрібним для нашої структури. Це можливість оформлення якихось нових образів наочної агітації, можливість іншої подачі більш доступної інформації для сучасної молоді, представлення взагалі, в принципі, Збройних сил в певному іншому, новому, більш сучасному світлі і краще до нас інформації взагалі. Андрій Ковтун служить 20 років. Каже, прийшов на курс, аби отримати додаткову спеціальність, яка допоможе себе реалізувати після служби в армії. Не завжди я буду військовослужбовцем. Прийде час, піду на пенсію. Сидіти вдома і на дивані там, дивитися телевізор не зможу. Треба буде себе десь реалізовувати в подальшому. Хочу випробувати цю можливість в цій сфері. Ця сфера, можливо, нова, можливо, не дуже нова для мене. З графічним не дизайном, але з обробкою там якоїсь графічної інформації я маю справу. Можливо, вона мені допоможе в цій роботі і в подальшому. На курсах навчаються військові, які служать, ветерани, які звільнені з Збройних сил протягом 3 останніх років. Менеджер з перепідготовки комп'ютерних дисциплін Віталій Карпенко каже, для військових з Хмельниччини це зручно. Особливість цього курсу саме заключається в тому, що він проходить в місті Хмельницькому. Для військових з військових частин міста Хмельницького їм не потрібно нікуди їхати, не потрібно добратися до Львова, в інші міста. Ми проводимо цей курс навмисно, спеціально для них в місті Хмельницькому. Ми надаємо військовим можливість отримати цивільну спеціальність за самими необхідними сьогодні професіями. Наприклад, там комп'ютерні технології в економічних системах, дизайн, обліки оподаткування, комп'ютерні технології та системи. Менеджер програми, представник НАТО в Україні Крістофер Штаут каже, за час дії програми з 1999 року перепідготовку в Україні пройшли 11500 військовослужбовців. Проводиться не лише курс навчання, а й програма психологічної адаптації. Соціальна адаптація, вона не обмежується лише адаптацією. Ми зі свого боку, з боку НАТО, ми проводимо семінари з психологічної реабілітації з початку військової кризи 2014 року. І учасниками нашої програми є демобілізовані учасники АТО, з ООС, зі Збройних сил України, Національної гвардії, з Держприкордонслужби. Ми допомагаємо їм подолати цей посттравматичний стресовий синдром. Учасниками загалом за цей період стали близько 9 тисяч людей. Це дуже великий показник. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.